дорожньо-транспортні пригоди на Миколаївщині. Другий етап медичної реформи. Чи готові до нього медустанови області? Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні приблизно о пів на шосту ранку трапилась дорожньо-транспортна пригода. На 50-му кілометрі дороги Благовіщенське-Миколаїв у Первомайському районі неподалік села Лукашівка водій мікроавтобусу «Нісан» не впорався з керуванням та в'їхав у металевий відбійник. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій транспортного засобу та шестеро пасажирів віком від 20 до 64 років отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Наразі вирішується питання щодо внесення події за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Наразі встановлюються всі обставини події, призначено ряд відповідних експертиз. Заступник головного лікаря по медичному обслуговуванню населення Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні Анатолій Варикаша коментувати стан травмованих відмовився. Семеро потерпілих працювали 4 бригади швидкої допомоги. До нас доставлено семеро потерпілих, надається адекватна допомога. Раніше близько другої ночі відбулась ДТП за участі двох вантажівок. Аварія сталася на мосту через річку Інгул поблизу села Мішково-Погорілове Вітовського району. Наслідок зіткнення транспортних засобів 42-річний водій автомобілю МАН загинув на місці події від отриманих тілесних ушкоджень, а 47-річний водій Сканія не травмувався. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. Замовити водійське посвідчення тепер можна, не виходячи з дому. Що потрібно знати, аби отримати послугу та в яких випадках відмовляють, розповіли в Новоодеському сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Змінили персональні дані, втратили чи пошкодили водійське посвідчення, або ж закінчився строк його дії. Замовити нове можна, не виходячи з дому. Для початку необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія, говорять в сервісному центрі. Громадяни слід лише вдома пройти авторизацію. Надати заяву, також прикріпити всі необхідні документи для отримання цієї послуги, відскановані документи, і надати заявку оператору. Наш фахівець отримує ці заяви і обов'язково протягом 5 робочих днів він їх обробляє. Зокрема, серед необхідних електронних копій документів – чинна медична довідка, документи, що підтверджують зміну персональних даних, чи довідки з поліції в разі потреби. Для підписання заяви треба мати Mobile ID, електронний підпис або ж ID-картку, що його містить. Сплатити за послугу також можна через інтернет. Однак протягом 5 днів сервісного центру можуть відповісти відмовою. Якщо відсутній відцифрований образ обличчя, якщо немає місця прописки, якщо заявник прикріпив не ті документи або невірні документи, а також якщо заявник тимчасово позбавлений права керувати. В разі схвалення фахівцями заяви водія запрошують до сервісного центру для отримання посвідчення. Попитом ця функція поки не користується, говорить Ольга Сусленко. Фахівці сервісних центрів дуже мало отримують заявок від громадян. Їх було за цей тиждень буквально декілька на всю Миколаївщину. Але хочу сказати, закликаю всіх громадян, кому потрібна ця послуга, не йдіть до сервісного центру. Це все можна замовити онлайн, сидячи вдома і потім лише прийдете отримати своє посвідчення водія. В сервісний центр, аби забрати посвідчення, треба взяти паспорт. А обслуговуватимуть такого водія позачергово. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. На Миколаївщині 87% спеціалізованих медичних закладів готові укласти договір з Національною службою здоров'я України в рамках старту другого етапу медичної реформи. Про це йшлось сьогодні, 13 лютого, під час брифінгу за участю представників Національної служби здоров'я.
Директорка Південного міжрегіонального департаменту Олена Теряєва розповідає, з 1 квітня програма медичних гарантій запрацює у повному обсязі. Це перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту безкоштовно. До програми увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної, паліативної допомоги та медичної реабілітації. Гроші підуть за пацієнтом не тільки в первинку, первинну ланку охорони здоров'я, а й в поліклініки, в стаціонари. Національна служба здоров'я України буде сплачувати гроші за медичну допомогу конкретному пацієнту. Олена Теряєва говорить, прийом вузькопрофільного фахівця, амбулаторна поліклінічна допомога, стаціонарна допомога, ліки, вироби медичного призначення в рамках лікування в стаціонарних, згідно з національним переліком основних лікарських засобів, надаватимуться пацієнту безкоштовно. Але є правила входу в систему безоплатної медичної допомоги. Є дві точки входу. Перша точка входу – це екстрена і невідкладна медична допомога, яка буде надаватись пацієнтам без умов. Навіть якщо у пацієнта немає декларації сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Є потреба, буде допомога надана якісна, своєчасна і безпечна за гроші держави. Є друга точка входу – це декларація сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Зараз вже на протязі півтора роки реалізується програма медичних гарантій у первинці. І всі пацієнти визначаються, мешканці Миколаївської області визначаються, де вони будуть отримувати послугу первинної допомоги, якому лікарю вони будуть довіряти своє здоров'я. Саме цей лікар, з яким у пацієнта є декларація, і буде давати електронне направлення на планову медичну допомогу к вузькому фахівцю або на дослідження. Затверджено 27 видів пакетів медичної допомоги. Серед них на 2020 рік обрано пріоритетні стани та хвороби, які оплачуватимуться за підвищеним тарифом. Це пологи, лікування новонароджених з неотальною патологією, лікування гострого інсульту, лікування інфаркту міокарда та визначення онкологічної патології. Оці послуги в нас є пріоритетними, але я наголошую, що крім пріоритетних послуг є послуги, які надаються за звичайним тарифом. І це терапевтичні госпіталізації, це хірургічні госпіталізації і операції, гемодіаліз, це поліклінічна медична допомога, це паліативна допомога, стаціонарна паліативна допомога мобільними бригадами, мультидисциплінарними, реабілітація медична. Начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Павло Георгієв говорить, Миколаївська область виконує всі вимоги, щоб своєчасно укласти договір з Національною службою здоров'я і почати надавати якісну допомогу в нових умовах. Миколаївська область сьогодні визначилася з опорними лікарнями. Міністерством охорони здоров'я затверджено перелік опорних лікарень. У місті Миколаєві опорними лікарнями буде обласна клінічна лікарня, лікарні швидкої медичної допомоги та третя міська лікарня. У районах – Первомайська центральна багатопрофільна лікарня, Вознесенська міська лікарня та Баштанська центральна районна лікарня. Загальна готовність спеціалізованих лікарень Миколаївської області до укладання контрактів з Національною службою здоров'я України за всіма показниками сягає 88%. Йдеться про автономізацію, комп'ютеризацію, реєстрацію в електронній системі, підключення інформаційних систем в закладах та кваліфікований цифровий підпис працівників. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Екіпажі патрульної поліції разом з каретою швидкої допомоги виїхали в рейд магістральними вулицями міста для виявлення водіїв, які не пропускають швидку з увімкненими спецсигналами. За перебігом всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнал!» спостерігав наш кореспондент Олександр Гордієнко. Матеріал дивіться вже у наступному випуску новин. На цю хвилину у мене вся інформація. Побачимось о 19:00.